Анна Маєвська – випускниця 8-го ліцею. 14 червня на її інформаційну сторінку прийшли результати зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури. У дівчини максимальний бал з цього предмету – 200. Готувалась Анна без репетитора. Ну, спершу, звісно, було здивування, я не могла повірити в це. З іншого боку, я очікувала такого результату, оскільки довго готувалася і знала, що написала без помилок в тестах. Але, звичайно, це було захоплення і певною мірою здивування. Третього класу почала ходити на різноманітні конкурси Яцика, згодом Шевченка, на Олімпіаду з української мови та літератури. І увесь цей час мені допомагала додатково, тобто не у форматі репетиторства, а радше як підготовка до Олімпіади, моя класна керівниця. Також дівчина здавала математику, вона отримала 194 бали. Розповідає, що планує вивчати програмування, з навчальним закладом ще не визначилась. Це така професія, яка буде мати майбутнє найближчі десятиліття, тому я хотіла би будувати майбутню кар'єру саме в цій галузі. Директор ліцею розповідає, впродовж 11 класів дівчина в навчанні себе успішно проявляла. Добула перше місце на всеукраїнській олімпіаді з німецької мови в 11 класі. І на кожного року мала такі переможні місця. Анна Маєвська отримала стипендію президента України. Анна Маєвська отримала стипендію Кабміну в свій час України. Загалом школярі здавали 11 предметів зовнішнього незалежного оцінювання. Результати трьох вже відомо. За їх підрахунком, Львівщина посідає друге місце в Україні. 14 осіб отримало 200 балів з математики. З них 13 навчаються у фізико-математичному ліцеї. І Дрогобицького ліцею ще один випускник. Далі ми маємо 200 балів з української мови і літератури. І це 5 з міста Львова і випускниця Стрийської середньої школи номер 2. І 2 200-бальника з фізики. Було 4 людей, які набрали найвищий бал. І серед них є 2 львів'ян. Ми тримаємо друге місце після міста Києва практично всі роки. 20 червня школярі дізнаються результати з усіх іноземних мов та біології. 25 червня будуть відомі результати з історії України, географії та хімії. Лілія Гончарук, Анатолій Киричук, ЮА Львів.